Шараут всім флексерам і треперам, з вами Свег, який є міністр флексу, ви на каналі Trap.ua. І сьогодні ми поговоримо про чінгі, як одна помилка вбила кар'єру репера. Перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал. Адже все, що я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go! Чінгі – один із найпопулярніших реперів початку нульових та початку десятих років. На початку 2000-х в хіп-хоп прибуло багато нових реперів. І що цікаво, несподівано у гру вірвався репер із Сент-Луісу Чінгі. Поки студенти коледжів вривались під трек Джейк Вона «Tipsy», Джипс запитував, чи достатньо довгий блінг у тебе на шиї, а Хьюі заставляв робити муви під «Pop, Lock and Drop». Інші два виконавці стали незаперечними зірками Сент-Луісу. Перший з них – це Неллі, а другий – Чінгі. Неллі, можливо, був першим, хто вирвався на сцену із своїм популярним альбомом Country Grammar – Hot Shit. Але набираючому популярність виконавцю Чінгі вдалося уникнути того, щоб назавжди залишитись в тіні свого зіркового хоумбоя. У 2003 році альбом Чінгі під назвою Jackpot став двічі платиновим. Цей альбом втілив свіжу енергію рідного міста Чінгі завдяки своєму унікальному сленгу, а також запаморочливими синтезаторними мелодіями, які були створені дуетом продюсерів Crack Stars. В свої 23 роки він створив міцну фан-базу, інші репери копіювали його свег, теж носили, як і він, кольорові бандани. На 2003 рік в США він був популярніший, як 10 Олегів Вінників в Україні одночасно. That's what's up. На реміксі його хіта «Right There» залетіли Тріна та Джермейн Дюпрі. Також на альбомі були такі хіти, як «One Call Away», «Бенгер» під назвою «Holiday Inn», на якому молодому протеже допомагали влаштовувати вечірку на біті «Ludacris» та «Uncle Snoop Dogg». Талант Чінгі був незаперечним, оскільки він поєднував романтичний реп R&B разом з жорстким флоу, який підкреслював його досвід роботи як колишнього батл-репера. Крім тих треків, що я вже назвав, мені дуже заходить трек під назвою «Jackpot», та взагалі весь альбом качає як треба. Свій скіл репера краще всього він показав на треку «Represent». До речі, на цьому треку є Titty Boy, він же Two Chainz, який був на той час тільки локально відомий, а от старт його кар'єри почався після Duffel Bag Boys. Через 15 років після виходу його першого альбому Чінгі зізнався, що це була досить солідна робота. Він став частиною історії, і багато людей віддали йому свій респект за це. Також він привніс свій сленг в хіп-хоп-культуру. Йому ніколи не подобалось, коли його порівнювали з Неллі, адже їх стиль абсолютно різний. У 2014 році вийшов його другий альбом, який теж був крутий – «Powerball», на якому були такі хіти, як «Bala Baby» та «Bala Baby Remix» з «Lil Flip'ом» – «Freestyle King». Чи робити випуск про «Lil Flip'а» – пишіть в коментарях. Також там був трек під назвою «26's». «26's» – трек про великі диски. В той час репери флексили ще й тим, що їздили на тачках з 26-дюймовими дисками. «Yes, sir, you riding 18 and I'm riding 26's». Також на цьому треку був куплет від Ліл Вейна. І навіть Чінгі пишається тим, що записав спільний трек з маестро. Говард Ерл Бейлі молодший, більш відомий як Чінгі, 1980 року народження, із Сент-Луісу. Багато хто з членів його родини займались бандитизмом, гангстеризмом та вуличним хаслом. Як зізнавався Чінгі в інтерв'ю, його тато був вуличним чуваком. Коли йому було 6 років, він катав його на новенькому Rolls-Royce. Уже з дитинства Чінгі прагнув до більшого, і не дивно, що він став успішним репером. Тож вплинув на юного таланта із Сент-Луіса гангста-репер Ерік Райт, він же Easy-E, змусив Чінгі підійти до мікрофону та читанути реп. Адже Easy-E був його кумиром з дитинства. А от Майкл Джексон відкрив йому дорогу в світ інтертейменту. Тому Чінгі завжди хотів бути і репером, і ентертейнером одночасно. В 12 років він заснував свою реп-групу. Свої перші гроші він заробляв в Бургер Кінгу та паралельно продавав траву, щоб заробити гроші та оплатити студію. В 15-16 він почав записувати власні CD та розповсюджував їх. Перша група, в якій він був, мала назву M.O.D, і один з її учасників був молодшим братом репера Алі із Saint Lunatics. А Saint Lunatics була реп-групою репера Неллі. Чінгі вперше розігрівав людей на концертах Неллі. Він був серйозний у своїх намірах, і невдовзі менеджер Ludacris Чака Зулу взяв його на лейбл.
А з Чака Зулу його познайомили продюсери із Saint Louis'а Track Stars, які дали Чаку зацінити демку молодого та амбіційного Чінгі. Якщо ви думаєте, що можна записати пару треків і стати відомим, на жаль, шанс один з мільйону, тому що потрібно знати людей, нетворкінг. Після його успішного синглу «Writer» Чінгі дійсно став суперзіркою та колосив по всім коледжам і клубам США. Одного разу в нього запитали, чи є якийсь трек для дівчат «For Some Ladies», і він сказав, що в нього є трек «One Call Away» на одному з ТВ-шоу. Ludacris говорив про Чінгі, що він нагадує йому його самого, такий же трудолюбивий та креативний. В третьому альбомі його лейбл просто кинув, ніякого промо і альбом провалився. Не дивлячись на нульове промо, завдяки треку «Pullin' Me Back» та «Рісом», цей трек все-таки приніс йому деякі продажі цього альбому. Як же так трапилось, що платиновий репер з діамантовим блінгом, який написав купу хітів, став нікому не потрібний? Перша помилка, яку він зробив, це те, що найняв адвоката зі сторони, бо йому хтось сказав, що лейбл краде його гроші, хоча сам він цього не помічав. Через всі ці розбірки він розірвав відносини з лейблом DTP і став незалежним артистом. Також він зіпсував на деякий час відносини з Чака Зулу та Ludacris'ом. Через декілька років потому він, Чака Зулу і Ludacris зустрілись та поставили крапку в цьому питанні і навіть зберегли дружні відносини. Він був лише дитиною свої 20, яка не знала, як працює бізнес та мас-медіа. Коли в свої 23 він заробив свої перші 300 тисяч доларів, все, про що він думав, це великий блінг з синіми діамантами та крута тачка. Тому Чінгі дає пораду молодим артистам не витрачати всі гроші на ювелірку, а інвестувати в бізнес, який згодом буде приносити набагато більше. Друга помилка, яка коштувала йому кар'єри, сталася після того, як він зробив фото з дівчиною в клубі, яка виявилась потім трансгендером. Цю новину розтиражували на всіх ТВ і радіошоу, і навіть знайшли якийсь секс-скандал. Потім вийшла правда, і весь цей скандал виявився фейком, але відновити свою кар'єру він вже не зміг. Після цього він вдарився в релігійні вчення, езотерику і намагався зрозуміти, хто він є в цьому всесвіті. Як ви вже зрозуміли, не всі можуть втриматись в шоу-бізнесі, який викидає на смітник виконавців і завжди чекає на нових. На завершення хочу запитати, де Майк Джонс? Підсумку хочу сказати, що Чінгі почав читати свій реп з 9 років, завжди хотів стати великим суперстаром, що йому на 100% вдалось. Напишіть ваші улюблені треки від Чінгі в коментарях. Let's get it, let's go!